Прізвище. Особа. Вік. Ім'я. Особа. Вік. Ім'я. Прізвище. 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 Ім'я. Вік. Вік. Особа. Ім'я. Прізвище. Вік. Особа. Підліток. Підліток. Привіт. Привіт. Все добре, дякую. Як справи? Як справи? Як справи? Бувай. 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 Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Ні, дякую. Дякую.
Радий допомогти. Радий допомогти. Радий допомогти. Радий допомогти. Все добре, дякую. Бувай. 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 Як справи? Як справи? Привіт, привіт. Будь ласка. Радий допомогти. Радий допомогти. Радий допомогти. Радий допомогти. Ні, дякую. Дякую. Ні, дякую. Будь ласка. Будь ласка. Радий допомогти. Дякую. Будь ласка. Ні, дякую. Дякую. Радий допомогти. Радий допомогти. Ні, дякую. Дякую. Будь ласка.